Нещодавно у Хельсінках відбувся чемпіонат світу по піздіжу, на якому переміг наш з вами співвітчизник. Сьогодні до Львова з хельсінським золотом повернувся наш чемпіон Ігор Верещук. Ми одразу ж вирішили поспілкуватися з переможцем. Біля під'їзду, де проживає чемпіон, нас зустрічає його дружина, яка ще не бачила свого чоловіка після повернення і підготувала йому сюрприз. Ігор! Це що таке? То що за баба? Блін, Наталя мене знову зла відьма зачаклувала. Але перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наші фірмові худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Ігор довго пояснював своїй дружині, чому і як саме його зачаклувала зла відьма. Бляха-муха, Наталя, серйозно, все як в тумані, нічого не пам'ятаю. Але Ігор був настільки переконливий, що його дружина Наталя і уся знімальна група дійсно повірили, що його зачаклувала зла відьма. Що тут скажеш? Чемпіон світу по піздіжу. Бляха-муха, та зла відьма вже 23-й раз його так зачакловує. Ми вирішили поцікавитись, яка ж то зла відьма зачакловує Ігоря так, що він займається сексом не зі своєю дружиною, а з іншими жінками. На мені дуже сильне прокляття. Мене зла відьма оця постійно якось такою силою оце веде трахати з іншими жінками. А мені, крім Наталі, ніхто не треба. Як розповіла нам Наталя, не лише зла відьма провокує чемпіона світу по піздіжу на секс з іншими жінками, але й багато інших факторів. А я якось приходжу додому, він якийсь бабі вагіну лиже. То була моя стоматологша. І що? Вона перевіряла, як мої ясна реагують на тепле. Як стверджує сам Ігор, він дуже сильно цінує свою дружину. І зовсім не по своїй волі потрапляє у всі ці неприємні ситуації. Та йому постійно якісь такі лікарі попадаються. Я якось приходжу, а він урологшу трахає. А мені говорить, що то вона вагіною виміряє чутливість його пісюна. Наталя, ти отак оце говориш, ніби мені робити нехер, і я ходжу просто це все придумаю. Чемпіон світу по піздіжу так впевнено все розповідав, що ні у кого не залишилось жодного сумніву. Він дійсно говорить правду. А ще якось приходжу додому, а йому якась баба сосе. Наталя, я тобі вже 100 разів пояснював, що це була лідерка позаземної цивілізації, яка поставила чіткий ультиматум. Або знищення всього людства, або просто мені пососе. На моєму місці так би поступив кожен. Але все ж таки Ігор певну провину за собою відчуває, тому що постійно балує Наталю цінними знаками уваги. Наталя, ну покажи 13-й айфон, який я тобі подарував. Наталь, це тапок. Який тапок? Це 13-й айфон. Ви просто 13-й айфон вживу не бачили, а він отак от виглядає. Ми б хотіли перепросити у Ігора за наше невігластво, адже після його пояснень нам стало зрозуміло, що це дійсно 13-й айфон. Алло? Алло? Я щось тебе не чую. Наталя ж продовжила хизуватись своїми нажитками. А ще мені Ігорко привів отакого таксу. То була моя мрія. Ви мріяли про собаку з дитинства? Та ні, я мріяла годувати улюбленця суперпреміальним харчуванням Optimeal. Його вам теж Ігор купив? Та яке то я сама затарилась на чорну п'ятницю раціонами для собак. Зараз шалені знижки в інтернет-магазинах. Як смакує? Люкс, такса в захваті. А ви гляньте, як виглядає. Здорова, щаслива, а ви шерсть як блистить. Ну ви і самі виглядаєте так, ніби самі його їсте. Та, але ви обов'язково залиште посилання в закріпленому коментарі. Найінші власники також порадують своїх котів та собак. Ігор продовжував нас переконувати, що це саме такса, адже саме про таку собаку мріяла його дружина. Аж раптом... Ігор, вони вже пішли? Ой, виходить, що вони пішли. Іди до себе, я зараз прийду. І ось раптом Ігору хтось подзвонив. Алло! Як вже? Має йти на роботу. В першій ночі? Так. А ти випадково не до цієї баби намилився? Наталі, я тобі хоч раз в житті давав привід сумніватися в мені? Ні. Ну так все.
Наталя, ти оце собі постійно щось понакручуєш, а я, між іншим, тобі ні разу в житті не брехав. А де у нас презервативи лежать? Ігор – дуже сильний молодець. Адже виходить на роботу навіть уночі. А коли ми дізнались, ким саме Ігор працює, то гордість за нашу країну і таких людей, що творять її майбутнє, просто переповнювала наші серця. А ким працює Ігор? Депутат. Ось такий він чемпіон світу по піздіжу. Добрий, щирий, відкритий і залишає по собі тільки найприємніші враження. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Ігор молодець, тому що». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. А ми з вами зустрінемось уже наступної п'ятниці.